раділи і сумували, розважались і думали про найважливіше, закохувались і прощалися. Особисто я щодня проходжу повз центральну площу Чернівців, і я не бачила, щоб тут було мало людей, які прощалися з Андрієм Кузьменком, співаком, письменником, продюсером. І так, як прощається Україна з ним, показує, якого масштабу була людина. Зараз проводиться творчий вечір співака на центральній площі, тому що саме сьогодні його поховали на його малій батьківщині на Львівщині. Зараз, як і всі ці дні, сповнена центральна площа фанатами і тими, для кого це було особливою людиною, і для кого цитати з пісні і книг Скрябіна є цитатами життя. Зараз ми з ними поспілкуємося, чому для них важливо попрощатися з цією людиною. Доброго дня! Рада вітати вас на центральній площі. Скажіть, будь ласка, чому для вас важливо прийти сьогодні і попрощатися з цим співаком? Я сюди прийшла попрощатися з ним, бо він був справжнім націоналістом. Він знав нашу Україну, знав і був справжнім патріотом для нас. Ми прийшли тут шанувати його пам'ять, як скільки його пісні дуже були, як сказати. Ну, він був патріотом для нас. Які ваші улюблені пісні? Ну, наша, моя особисто улюблена пісня – це є пісня про маму і про Україну. Ти що він зробив для України? Він багато що зробив, дуже-дуже багато зробив для України. Він був самим більшим патріотом України. Чи були у вас такі моменти в житті, коли пісні Скрябіна якось були важливі і в тему, можна так сказати? От коли там якась значна подія відбулась під пісню Скрябіна? Ну, моя улюблена пісня була пісня про москалів. Це дуже така цікава пісня, патріотична пісня. Ну, ми сьогодні і співали. Все. Дякую вам. Доброго дня, ви в прямому ефірі. Доброго дня, ви в прямому ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Скажіть, будь ласка, чому для вас важливо попрощатися зі співаком Андрієм Кузьменком Скрябіним? Андрій Кузьменко був не тільки доброю людиною, а він був славним героєм України, тому що він турбувався за націю нашу українську, тому що на ньому вчились молоді і студенти, школярі і інші люди. Він був просто образцем української людини, українського співака, українського хороброго хлопця. Галя, іди сюди ближче. Які улюблені пісні Скрябіна? Я не знаю, так, щоб це. Ми чули, але так, знаєте, ми так за ним чули, але зараз почули аж сльози на очі, що була про маму. Ну, настільки, 43-я осінь він згадує, тут вже 46-та і вже його немає. Надзвичайно прикро, бо дійсно людина була. Саме головне, що був патріот. І ця людина проходила через нього в цьому. Як він на Майдані, як він підтримував нас. Сьогодні був знаменитим українцем. Так. Саме основне. І дуже патріотом був України. Дуже талановита людина. Дуже нам шкода. Дякую. А зараз я хочу попросити вас піднятися на ноги і хвилиною мовчання вшанувати його пам'ять. Дякую. На жаль, доля забирає найкращих, і Андрій був один із них. Він був вірний своїй батьківщині. Його душа була чистою та прозорою. І, прочитавши вірш, в його честь хотілося б його присвятити йому. Це зрозуміло. Кожен в світі гість. Ніхто не зна, чи доживе до ранку, але піти життя у 46 –
це долі незбагненна забаганка. Чому вона зі смаком вибира талановитих, мужніх, повних сили? Невже для долі і буття це гра? А ми лише ляльки її безсилі. Пусти, Кузьма, я не казав тобі, що ти був серед кращих особливим. Хай буде пухом батьківська земля, хай ангели зустрінуть твою душу. Щось зимно, лиш твоє ім'я цю крижану гармонію порушить. Андрій написав і виконав дуже багато пісень, а зараз в його пам'ять ми хочемо виконати декілька пісень із них. Зараз виконують Петро Воробець та Мецак Мар'яна пісню «Мамо». Всі слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я і написав ці слова, як міг. Мам, мене вибач, що я став дорослим. І вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз твій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Може, трошки пізно став її розуміти, і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але коли вона мене обіймає і разом із татком все про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мам, мене вибач, що я став дорослим. І вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я дякую тобі за то, що я вмію, і я дякую тобі за то, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я десь тут поряд буду також бродити, щоб не міряти наші серця в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим. І вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. А зараз хотілося б запросити Фака з Дмитро з піснею «Спи собі сама». Thank you.
часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи не знати. І тягну за руку тебе в то місце, де думаєш краще, бо очей не мати. Ти дивишся в кухні на кран і воду, а правда ні звідки не виходить. І дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі то їм говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. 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 Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну в чому я винна. Тебе окидають, розуміючим оком, дуже болить, хоча й ненароком. І ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди так і не знаєш. Боїшся її, і від неї втікаєш, у стінах своїх ти одна засинаєш. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. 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 Якщо в когось є, щоб висловити свою думку, ми запрошуємо вас до мікрофону, щоб сказати про прекрасну людину, про просто прекрасного музиканта, телеведучого, продюсера. Ми просимо вас. Доброго вечора, шановні друзі. Я думаю, що чернівці всі підтримують Кузьму Скрябіна і всі його пам'ятаємо ми. Я думаю, що у кожного з вас знайдеться пару слів для того, щоб сказати про цю чудову людину. Якщо маєте бажання, ви можете підійти до мікрофону і сказати про нього, його пам'ять. Просимо вас. Невже в Чернівцях ніхто не шанує пам'ять цього чудового артиста? Тож ми продовжуємо далі. З піснею «Фотографії» виконує Сергій. Та Назар. Так давно, коли в руках тримаю цей альбом, нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, ми всіх нас методично поділи. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі замер. Старі фотографії на стіл розкладив. Дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре, що зле з тобою завжди вони.
пиво і сухе вино. Робили ми щасливими людьми, і ніби чудо польське радіо нам відкривав той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися як дим. Старі фотографії на стіл розкладив, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвонив, бо добре чи зле з тобою завжди були. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвонив, добре чи зле з тобою завжди вони. Мицак Мар'яна «Мовчати». Що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Давай із тобою будем просто мовчати, і більше нічого не будем казати. Давай із тобою просто мовчати, мовчати, нічого не казати. Місяць впав темно в кімнаті, як добре, що ти навчилась мовчати. Про те, що ніколи не змогла би збрехати, про те, що ніколи мені не спитатись. Ми будем з тобою в ліжку лежати, лежати, як сніг, водою стікати. Ми будемо жадно свої сльози ковтати, а з ними слова, яких не сказати. Давай помовчу тобі просто на вушко, холодною стала чайова кружка, а ми ще маєм про що помовчати, а ми ще маєм про що полежати, як світло проб'ється через наші штори, ми знову з тобою, як всі заговорим. А поки ще темно є в нашій кімнаті, давай з тобою будем просто. Його пісні фарби нас нагадує. Тому ми завжди, тому вони назавжди залишаться нас. Міняйте світ до кращого, дбайте про нього, тому що ви в ньому живете. Нехай ці слова будуть для вас девізом, нехай вони завжди залишаться в ваших серцях. А зараз я хочу надати слово нашому організатору Сарафінчану Максиму. А
Зараз поспілкуємося з виконавицею останньої пісні «Мовчати» Скрябіна. Прошу вас, як вас звати? Мар'яна Мицак. Скажіть, чому вибрали саме цю пісню? Ця пісня дуже гарна, співає Кузьма з Іриною Білик. Вона мені дуже сподобалася. Ніжна, про кохання, гарна. Що Андрій Скрябін зробив для України? Він дуже багато зробив. Він підтримував дух українців, моральний дух. Зокрема, він підтримував наших солдатів, які зараз в зоні АТО. Повірте, це дуже важливо, і це неабияк підтримувало їх. І я думаю, що всі українці йому дуже вдячні, тому що ця людина дійсно багато зробила для України. Ну, ми вшановуємо його пам'ять, також пам'ять тих, хто зараз на Сході. Це немало важливо. Тому ми зібралися всі тут, щоб вшанувати його пам'ять. Чи були у вас такі моменти в житті, коли пісні Скрябіна допомагали, рятували, тішили? Так, в багатьох випадках це було. Зокрема, цю пісню, яку я співала, його пісні дійсно підтримують і не дають падати духом. Добре, дякую вам. Міняйте світ до кращого, дбайте про нього, бо ви в ньому живете. Так заповідав Скрябін. Залишайтесь та каналом «Чернівецький промінь» і будьте на найважливіших подіях в місті Чернівці. Нових зустрічей!